Живе диско від Нана, співак легенда вечірок 2000-х, вперше у Львові. Його пісня «Lonely» досягла платинового статусу і очолювала топи європейських чартів понад 20 тижнів. Світову популярність здобула його композиція «He's coming», «Too much heaven», «Remember the time». Усі ці пісні без винятку були в п'ятірці європейських хіт-парадів. Виступатиме Нана у Львові 13 жовтня у клубі «Пікасо». Старт 22:00.